Усіх вітаємо, любі друзі! В цьому випуску Україна знову зганьбилася у Єврокубках. 0 перемог та виліт 3 команд. Буткевич заявив, що Полісся треба виграти УПЛ в цьому сезоні. Суркіс ухвалив рішення щодо майбутнього Костюка в «Динамо Київ» після поразки від ПАОКа. Любі друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Буткевич зробив гучну заяву після вильоту Полісся з Єврокубків. Президент Полісся Геннадій Буткевич виступив із промовою після матчу відповіді з Копенгагеном у другому раунді кваліфікації Ліги конференцій. Цитуємо власника житомирського клубу: «Бити по воротах треба, щоб виграти. Проста істина. Нічого страшного. Ще будуть перемоги і поразки. Потрібно винести з цього урок і зрозуміти, що і коли робити, куди бігти, коли віддавати пас, як бити. На цей раз не пощастило. Давайте. Потрібно виграти чемпіонат України і Кубок України. Давайте», – сказав Буткевич. Друзі, а як ви думаєте, чи є шанс у такого Полісся перемогти в УПЛ та обійти Шахтар? Пишіть в коментарях. Є відчуття, що президента Полісся продовжують крутити на великі гроші, користуючись тим, що він не до кінця розуміє деякі процеси у футболі. Команда вже третій рік поспіль грає в Європі, але ніяк не може вийти навіть в груповий етап третього за силою Єврокубків. І для того, щоб це зробити, а також боротися за чемпіонство, треба суттєве підсилення якісними легіонерами, такими як Андраде. Але це повинні бути 4-5 футболістів такого рівня, де разом з українцями, такими як Крушинський, Сарапій чи Краснопір, вони будуть давати результат. Усі інші гравці не відповідають рівню амбіцій Полісся, при цьому отримуючи величезні зарплати. Федор, Бабенко, Брагару, Майсурадзе, Чоботенко – ці гравці вже не зможуть спрогресувати. І тут велике питання до менеджменту клубу, таких фахівців як Шевчук, Хацкевич та інших, які замість якісного підсилення витратили мільйони доларів на українських паспортистів. І якщо президент клубу не припинить цю катавасію, то тоді Полісся так ніколи і не стане грандом українського футболу. Ще одна українська команда вилетіла з Єврокубків. Черкаський ЛНЗ не зумів створити сенсацію та програв бельгійському Генту за підсумками 2 матчів кваліфікації у Ліги конференцій. Віце-чемпіон України знову добре зіграв в обороні проти досвідчених бельгійців, але в атаці, на жаль, так і не знайшов свого якісного момента для того, щоб виграти протистояння. У підсумку в матчі все дійшло до серії пенальті, де бельгійці показали свій клас, а Твердохліб і Кузик з точки не забили. Далі йде Гент. За поразку ЛНЗ точно не соромно, але, на жаль, це не додасть додаткових балів Україні у рейтингу. Та фактично немає різниці, як програвати у серії пенальті чи 5-0. Підсумок 1 – це 0 та черговий виліт з Європи клубу з України. Але до самих гравців і тренера питань практично 0. Питання до комплектації команди. Чомусь клуб із Черкас не підписав якісну заміну Яшарі, який вічно травмований, чи чому так і не знайшли нового Проспера, продавши старого. На жаль, з такими футболістами, яку б фізичну підготовку ти не став, але результату проти більш якісних команд досягти буде дуже важко, адже клас і майстерність наявних футболістів не дозволяє нормально вибігати в контратаку та використовувати моменти. Саме тому далі в Європі йдуть Копенгаген і Гент. Далеко не найсильніші команди у нинішній формі. А от наші Полісся і ЛНЗ знову будуть грати тільки в УПЛ, щоб вийти в Єврокубки в наступному сезоні і вилетіти. І так по колу. І для того, щоб вийти з цього щурячого кола перегонів, треба нарешті вже ставати мужиками і бодай раз пройти топ-суперника, як це колись робили Металіст, Дніпро, Карпати чи Чорноморець, щоб нарешті почати набивати собі клубний рейтинг. Друзі, а в чому ви бачите головну проблему українського футболу? В рівні гравців, тренерів, керівництва клубів? Чому ми постійно програємо у рівних матчах та що з цим робити? Діліться вашими припущеннями в коментарях нижче. Вилетіло з Ліги Європи і київське «Динамо».
Команда Ігоря Костюка в черговий раз облажалася та найганебніше виступила з усіх українських команд. Після домашньої поразки 2-3 ПАОКу здавалося б, що у Греції кияни повинні зробити висновки, але їх не було. Костюк здивував стартовим складом, нарешті прибравши з основи Біловара і Шапаренка, які, окрім того, щоб отримувати зарплату на картку, більше нічим не могли похизуватися на футбольному полі в останніх іграх. Але квоту народичів в основі «Динамо» Костюк вирішив зберегти, саме тому на воротах з'явився Суркіс-молодший, син брата президента клубу Ігоря Суркіса. Не можна казати, що племінник Суркіса якось наварив, але і впевненості від нього особливо не було помітно. Зате була впевненість від Волошина, який дуже впевнено тримався за ногу та кинув грати зі своїм гравцем, у підсумку чого наприкінці першого рівного тайму ПАОК вийшов вперед. А на початку другого тайму гравці киян тільки спостерігали, як Константеліас робить дубль та фактично вибиває «Динамо» зі змагань. Кияни були настільки безвольними та ніякими, що не зуміли навіть забити один гол престижу, як це було у Полісся. 2-0 перемога греків. «Динамо» тепер буде грати у Лізі конференцій. Ось як прокоментував гру тренер «Динамо» Ігор Костюк, цитуємо спеціаліста. На жаль, матч виграв один гравець – Константеліас. На жаль, у нас немає гравця з таким рівнем майстерності. Але ми сьогодні віддали багато сил. У нашої команди є потенціал. Ми розуміємо, за рахунок чого треба покращуватися. Сьогодні ми побачили рівень майстерності виконавців у ПАОК. Бачили, як гравці перебудовувалися. Але при всьому цьому перший тайм можна занести в актив, коли ми добре грали. Але деякими моментами, де ми не дограли, вони скористалися. І це той гравець, про якого я казав. У цьому моменті не дограли чомусь, втратили концентрацію, виключився Назар Волошин з гри чомусь. Ми не розуміємо цього. Перед цим усе було чудово, перебудовувалися. В цьому моменті не дограв, і Константеліас добре скористався цією помилкою. Ви бачили рівень майстерності, сказав Костюк. А тим часом став відомий суперник «Динамо Київ» у третьому раунді кваліфікації до Ліги конференцій. Після вильоту киян із Ліги Європи наступним суперником «Динамо» у Єврокубках стане Карабах. Азербайджанський клуб також виступав у відборі Ліги Європи, де у другому раунді кваліфікації поступився Софійському ЦСКА. Обидві зустрічі завершилися з рахунком 0-0, а у серії пенальті сильнішими з рахунком 5-4 виявилися гравці болгарського клубу, відправивши Карабах до Ліги конференцій. Нагадаємо, в минулому сезоні Карабах грав у плей-офф Ліги чемпіонів. Стало відомо, чи звільнить Суркіс Костюка після провалу в Єврокубках. Головний тренер київського «Динамо» Ігор Костюк продовжить працювати на своїй посаді, незважаючи на поразку від грецького ПАОКа в другому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. За інформацією від Комонплей та інших українських медіа, Єврокубки не впливають на перспективи Костюка в «Динамо», адже головне завдання для тренера – це перемога в чемпіонаті України. Наприкінці сезону клуб святкуватиме 100 років, тому мета – виграти саме чемпіонат. В «Динамо» вже довгі роки нічого не змінюється, і, на жаль, «Динамо» ходить по колу, запрошуючи динамівських сердець у клуб, при цьому з кожним тренером гра становиться ще гірше і гірше. Але головний корінь проблем «Динамо» криється не в тренерах, а в управлінні клубом, де на високих посадах фахівці, які не здатні побудувати процеси в команді на належному рівні. Суркіс або в упор не хоче бачити цю проблему, або просто робить вигляд, що її не існує, і «Динамо» рухається тільки вперед. Що стосується безпосередньо Костюка, то з такою грою «Динамо» не те, що не світить чемпіонство у цьому сезоні, воно дійсно ризикують залишитися без Європи, адже пройти досвідчений Карабах буде дуже важко. І все йде до того, що Україну в Єврокубках цього сезону буде представляти лише Шахтар. А отже, ми падаємо на саме дно українського футболу, коли в нас немає навіть другої сильної команди,
як то кажуть, докерувалися. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.